1918 рік. Московська навала йде на Україну. На захист Києва стали українські студенти і курсанти. Що саме відбувалося в душах крутянців, невідомий. 2022 рік. Наша задача була не допустити противника, тому було залучено батальйони з вищих військових навчальних закладів. Історія повторюється. Задача стояла бойова. Намагалися вибрати кращих із кращих. На адреналіні я ще пробіг метрів 200-300, і потім вже відчув, що не можу йти. Шоковий стан, я просто біг. Це шум, свист, ці люди так посипались, і в очах там не було страху. Ми рубились прямо жесточенно, я таких бійців реально мало де бачив серед піхоти підрозділів. Мені свої задачі справилися абсолютно повністю. Це пам'ять, яка залишиться в історії. Ми в тому числі зараз воюємо і за них. Минув рік від того часу, коли російські війська рвались у Київ. Останнім рубежем для них стала річка Ірпінь. Тоді на оборону столиці стали і мирні жителі, і курсанти військових інститутів. Тепер вони знову повернулись до навчальних аудиторій. Нерви напруга тих днів залишилися тільки у спогадах. Але є ті рани, які ніколи не зарубцюються. І не повинні. Вони завжди будуть про себе нагадувати. 100 років тому історія робила попередній виток. Тоді Київ прощався зі студентами, які теж стали на його захист. Загиблих під крутами юнаків поховали на Аскольдовій могилі. Це, власне, місце, де прощалися з крутянцями, з загиблими під час тої битви понад 100 років тому. Це місце, куди з усього Києва стікались люди, власне, попрощатися зі своїми захисниками. Тому, власне, і зараз кожну річницю, от ви бачите, ще залишилися і вінки, і квіти. Власне, ми згадуємо щороку хлопців, які боронили Українську Республіку понад 100 років тому. Тоді основу загону під Крутами складали теж курсанти новоствореного військового училища імені Богдана Хмельницького. Подвиг нинішніх курсантів не менш вартісний. Він полягає в готовності віддати свої молоді життя за Україну. Ми почали планувати оборону Києва. Одразу стало ясно, що той кількості військ буде явно недостатньо для того, щоб організувати надійну оборону. Ну і звичайно, питання виникло по залученню наших вищих військових навчальних закладів. Слава Україні! Для мене були певні хвилювання. Адже інститут по своєму призначенню готує спеціалістів, інтелектуалів. Всі ті питання, які пов'язані з сучасними засобами розвідки, радіоелектроніки, РЕП, то випускає фахівців за цими напрямками, випускається інститут. А задача поставлена захищати батьківщину і зброю в руках, причому в прямому сенсі цього слова. Взагалі ніякими планами не передбачається формування з молоді корпусів, які для ведення якихось дій. Це була ситуація, яка склалася на той час. Почалось формування з наших навчальних закладів стрілецьких батальйонів, які почали підготовку на полігонах, поки був час. В інституті було сформовано таких батальйонів 2. Намагалися вибрати кращих із кращих. Я йшов саме з цією метою в навчальний заклад, щоб в майбутньому стати на захист нашої держави. За 3 тижні, навіть за місяць, всі етапи підготовки, які повинні були бути, ми всі пройшли. Проводилися навчальні стрільби, перевірялася фізична підготовка, витримка, психологи також працювали. Дуже багато обговорювали там певних ситуацій, як будемо діяти, да. Це було все на словах до 24-го числа. —
Красна гвардія йшла на Україну. Ворожі сили наближались до столиці України Києва, де кувалась нова доля, нові форми життя українського народу. Час прийшов і нам взяти за рушниці. Ми одважились боротись за край, за народ, за свою дорогу мрію, ідею, вільну визволену Україну. Іван Шарий, учасник бою під Крутами. Схоже з тим, що є зараз. Більшовицько-російські війська на чолі з Муравйовим наступали на Київ. Захисники нашої республіки захищали Київ. Нічого не змінює. Така сама історія. Навала, кулемети, м'ясом закидати. І потім ті, хто потрапив в полон, жорстоко розправитись, фактично вчинити військовий злочин. «24-го вже зранку піднявся по тривозі. Телефон чергового по курсу. Тут викликають всіх по тривозі. Він так спокійно це говорить. Як вже я зрозумів, кажу, навчальна тривога. Він ні. Перше почув вибухи на вулиці. Спочатку подумав, що можливо це якась аварія, бо зразу спрацювали сигнали сирен. Знову ж таки, як людина військова, ти розумієш, наскільки це масштабно все. І ти розумієш, що напевне, ось до цього, напевно, ніхто не був готовий. Паніки жодної не було. Була тільки, звісно, тривожність всередині кожного, бо кожен з нас, мабуть, надіявся, що воно не буде. Спочатку заряджаєш. 24 числа ми доукомплектовувалися, плюс це постійні тривоги, тобто це там таке перебіжками. 25 лютого в ніч ми виїжджаємо до міста Київ. Батальйон повністю загружений з матеріальними засобами, боєприпасами, продовольством, був готовий до здійснення маршу. Не відпустили так на «хай їдуть», так. А дійсно нас забезпечили всім. Було темно, жодного ліхтаря, адже був режим суворого світломаскування. Говорив перед собою курсантам, не бачачи їх. Так само вони не могли бачити мене. І сказав, що ми одна сім'я, і ми будемо стояти до кінця. І неважливо тобі 17, 18, 19 чи 20 років. Неважливо, яке в тебе військове звання, чи то солдат, чи то генерал. Всі розуміли, що ми будемо робити одну справу. Я говорив їм ці слова, а всередині думав, я ж відправляю їх на війну. На другий день Різдвяних свят перша українська військова школа імені Богдана Хмельницького дістала наказ Генерального секретаріату виступати на фронт проти більшовиків, які перейшли кордон України і прямували на Київ. Того ж вечора 300 юнаків під командою начальника військової школи та кількома курсовими старшинами вирушили на Київ. Митрофан Шведун, учасник бою під Крутами. Це були юнкера військового училища імені Богдана Хмельницького, військового навчального закладу новоствореного. Разом з вольними козаками вони складали там три чверті всіх загонів. Звісно, студентський корінь був і слава їм і за сміливість їхню. Чому, власне, ця військова школа імені Богдана Хмельницького? Чому студентський корінь і вільне козацтво, яких набирали по місці? Тобто швидко збирали військо. З тих, хто вірив в республіку і готовий був захищати її, і хотів, власне, цю республіку мати.
Знаєте, це досить все парадоксально, але настрій був заряджений. Заряджений просто на те, що ось, ми не сидимо. Вже були великі затори по 4, смуги займали автомобілі. Що цікаво, коли ми їхали, в нас попутних було, ну, взагалі. Все стоїть, повністю все. І при під'їзді до Києва навіть була тривожна ситуація, коли нашу колону ледь не прийняли за колону вже російських військ, і мало вона не була обстріляна. Чули вибухи, постріли, було трохи лячно, та ми з хлопцями не падали духом, сміялися, якісь жарти, щось таке. Пару слов туди-сюди. Один одного підбадьовували, сміялися, ну, були на позитиві. Що там вдома, батьки? Газу, газу давай. А у тебе в душі? Молодець. Потяг гуркотів і колихав, а в душі щось невимовно болюче щеміло і на щось по-дитячому жалілось. Куди їдемо? Знов немов прокинешся, спитає сам у себе. Так-так, ми їдемо рятувати Україну від загибелі. Ми їдемо боротись з гнобителями нашого народу. Іван Шарий, учасник бою під Крутами. От що саме відбувалося в душах крутянців, ну, достеменно невідомо. Вони, звісно, воювали за незалежну власну країну, але це була, скоріше, мрія. Натомість зараз, коли ми воюємо, і молоді люди, от я, наприклад, служу, у мене в взводі двоє хлопців, 18-19 років, вони воюють за свій спосіб життя, за право бути вільним. Вони воюють за свою гідність. Фактично, одразу після проходження колони, вже міст через Ірпінь-Устоянці, це на в'їзді до Києва був підірваний. Ми побачили одразу там, як ЗСУ обладнувало позиції. Було багато танків, багато військовослужбовців. Коротше, війна, ребята, війна. Навіть було в шоковий стан, бо я не звик взагалі бачити. Я часто бував в столиці. А саме ця картина, коли при в'їзді тебе зустрічає танк. 24-го все почалося. Яким чином там вже в Київ просунулися війська так швидко? Так як стрілецький батальйон Житомирського військового інституту першим прибув у розпорядження командуючого, він отримав завдання по блокуванню доріг і виставленню блокпостів у різних містах Києва. Ми перше приїхали в президентський полк, ми побачили комфортні умови, там ліжка, там душ. Ми думали, зараз все буде чудово, ми зараз відіспимося, ляжемо. І тут така інформація, що ми виїжджаємо на оборону якогось моста. Ми будемо там до вечора буквально. Одна рота стрілецька отримала задачу негайно висунутися в сторону Гостомеля і зайняти оборону по західному рубежу села Горінка. З завданням недопущення прориву противника з напряму Гостомель-Київ. Так називаємо Гостомельський міст, який веде у місто Київ. З Гостомеля, з Бучі, з Ірпеня там сходяться три дороги і одну. Після мосту далі йде лісовий масив і виходить він до пущі. Це фактично вихід через ліс на Академмістечко, на кільцеву дорогу. Він залишився на момент бойових дій під Києвом єдиною транспортною артерією. Тобто, якби противник отримав контроль над цим мостом, він би зміг здійснити оперативне перекидання своїх сил та засобів. Це руські вертольоти. Наші війська намагалися вибити противника з Гостомеля. Десант, який вже в той час висадився. Чули там такі жорстокі бої, плюс підходили сили противника до Гостомеля. Это росіяни. Это москалі, Гостомелі. Один з підрозділів 72-ї бригади вже там розміщався. Тому за дорученням командувача сухопутних військ я виїхав ввечері вивчити на місці, як організована оборона там. Що я і виконав, поїхав. В
В ніч з 26 на 27 січня я мав розмову по прямому дроту з Муравйовим. Його вимога в формі наказу звучала так: «Приготовиться к встрече победоносной Красной армии. Приготовить обед. Заблудших юнкеров прощаю, а офіцерів все равно розстріляю». Я відповів, що до зустрічі все готове. Аверкій Гончаренко, командир бою під Крутами. Муравйов, на відміну від сучасних російських брехунів, він прямо навіть казав, що ми війдемо в Київ, ми його розграбуємо, ми їх всіх покараємо, місцевих, міст, цивільних, він не соромився висловом. Вони з самого початку вважали, що ми недостойний противник. Вони вважали, що в нас армії як такої може немає. Ми думали, що вже вони несподіваний ефект вони досягли. Переваги в чисельності теж. І швидке просування забезпечать їм вхід в столицю і заволодіння ключовими об'єктами столиці. А ми передбачали такий варіант розвитку подій, тому всі позиції були зайняті завчасно, в тому числі і позиція перед Гостомельським мостом і в Горниці безпосередньо. Десь о 8 годині 40 хвилин спостерігач доповідає, іде. Десь більше 100 машин, йшла колона. Переді йшла машина з ВАІ, з мигалками. Йшли спокійно, впевнені в тому, що нікого немає. Солдат біля Птора кричить: «Давайте команду на вогонь, давайте команду на відкриття вогню». Перша ракета в головну машину зайшла, яка йшла. Друга ракета зайшла в хвостову, яка на колону йшла. Потім дав команду вогонь всім. І так почався бій. Перший бій за Гостомельське місто. Вон, дивися, боєприпаси почали рватися. Вон, дивись. Все, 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 тихо. На мосту із Гостомеля на Київ попали під обстріл. Техніка зруйнована повністю. Частина нас, Кім ОМОН, відходимо. В сторону аеропорта лісом. Треба підтримка. Нас треба витягати. Після першого бою я доповів командувачу про те, що бій завершився. І він мені висловив ще підкріплення, це курсанти Житомирського інституту радіоелектроніки. Нам на зустріч їхали наші десантники. В них була техніка вся вже розбита, вони були такі всі втомлені, змучені. І вони нам всі бажали удачі. А ми тоді навіть не розуміли, що це таке. Ну, ми розуміли, що вже ворог десь близько, але ми не розуміли, що настільки близько. Коли стрілецька рота прибула до Горінки, закінчився бій, коли проривався через Гостомельський міст Кемерівському ОМОН. Курсанти говорили, що там палала техніка, це КАМАЗи, там БТР. Ми вже бачимо, що там ведуться бої, ми це все чуємо, тобі ж там взагалі там такого розуміння, як тишина, там не було. Турбові автобуси там розвозилися, я пішов до них, подивився, бачу, що дуже юні обличчя. Дуже люні обличчя. Ну, дати їм честь і хвала, вони швидко зрозуміли, їх, що їм від них вимагають, швидко вчилися по ходу. Ми переїжджали в сам Гостомель, і я зустрів військовослужбовців. Я зрозумів, що це якийсь, скоріше за все, навчальний підрозділ, тому що в них там промарковано все, все зібрано. Ну, типу, видно, що хлопці це от комплекти отримали. Десь от безпосередньо перед самою задачею. Вони були без шевронів, хто зацікавили, я підійшов, запитав, вони кажуть, так, ми курсанти другого курсу. І я побачив серед цих військовослужбовців, вони були з погонами, по-моєму. Був полковник і був
генерал Баргілєвич. Чого це в мене викликало неоднозначні почуття, тому що я ніколи не бачив генералів на передньому краю до цього моменту. В процесі командування під розділами, цими курсантами, забігаючи наперед, от він був там до останнього дня, до моменту, коли ситуація вирівнялася. Я думав, що це була взагалі коротка поїздка. Вона виявилася трошки більше, ніж коротка. На деки до 10 днів мені прихожилось там бути. Ну, оскільки враховуючи те, що це був лютий місяць, холодно. Ти їдеш, перевіряючи готовність до оборони, взявши з собою бронежилет, каску, автомат, патрони. Ну, про теплу одежу якось не завжди думаєш. Прийшлось пожити курточку в товару того місцевого жителя, який нам допомагав. І доволі хороша куточка позичив, мені віддав свою. «25 січня 1918 року дістав я повідомлення, що до мене вислано з Києва студентську сотню. Повідомлення розійшлося як блискавка, а враження її приїздом викликане було таке, ніби приїхала ціла дивізія. Завдяки цьому так високоцінному і завжди в бою рішальному чинникові піднесення духу і вдалося затримати наступ Муравйова та змусити його до затяжної боротьби. Аверкій Гончаренко, командир бою під Крутами». Переважна більшість власне учасників бою під Крутами це були якраз оці юнкера або кадети військової школи імені Хмельницького. Разом з вольними козаками вони складали там три чверті всіх загонів. Звісно, студентський корінь був і слава їм і за сміливість їхню. Офіцери зробили так, що в цьому бої переважний удар, переважні бойові дії виконували якраз ті, хто мав або військову підготовку, або досвід. Да? Тобто студентів берегли в цій історії. Ми виконували задачі вже в складі 72-ї механізованої бригади. Бригаді чорних запоріжців. Вони розуміли, що якщо не дай Бог що, то там діти. Нам кажуть, визначають наше місце розташування. Ми почали обладнувати спочатку одиночні окопи, ну, для стрільців, потім зводні опорні пункти і так і до ротного опорного пункту. Основна наша задача – це зараз не допустити, щоб ворог перетнув річку Ірпінь. Зліва, справа були дамби, десь 1,5-2 кілометри від того моста. Тобто це були ключові напрямки, через які можна було пройти річку Ірпінь і висунутися в бік Києва. Решта місцевість вона не підходила до проходу, вона була заболочена, доволі тяжко було пройти. Він шукав слабе місце, де можна було просунутися. Вони постійно пробують передній край на міцність, і там, де рветься, туди в те місце і зосереджують зусилля, роблять і напрямком головного удару. У нас 4 жмуря, не наших, москалі. Наша зона відповідальності була мост, який йде на Гостомель, Гостомельський. І стікольний завод, навіть трошки далі від нього, зі сторони Мощуна, там є шлюз. Звідти вони найбільшу якби, пробували пройти, але ми за ним дивилися, там в них варіантів ніяких не було. Так як річка Ірпінь, вона не широка, ми розуміємо, що її форсувати ну, досить легко з одного боку, але знову легко, коли немає нас. Тут варто відзначити надзвичайну холоднокровність і вміння панувати над собою наших старшин і молодих вояків, якої я не зауважував за час побуту на фронті під час світової війни серед старших, добре вишколених жовнірів. Аверкій Гончаренко, командир бою під Крутами. З військової точки зору це була нормальна військова операція, це не було якесь кидання за киданням. От Муравйов, звісно, проявив класичне закидання людьми кулеметів. Наші, навпаки, досить добре помірковано. Вони провели бій. Там, знаєте, не було такого, що командири втекли, всіх кинули. Вночі все небо було в сигнальних вогнях. Було дуже холодно, це було найскладніше в перші дні. І було важко перелаштуватися на те, що ти можеш там не спати там, майже всю ніч. Тому що ми постійно несли бойове чергування на позиціях. Будь-який шорох,
вітер там, то вони здавалися нам як то, ну, як підхід противника. Стрілковий бой періодично був там. Слава Богу, ми їх успішно помічали і відкривали вогонь на ураження. Служив в зоні ООС. Хлопці, ну так чесно скажу вам, коли от в саме перший раз вони були шоковані, вони позакривалися трошки в собі, а далі вони вже зрозуміли, де вони знаходяться і які вони завдання повинні виконувати. Ми помітили, що по бійцям з полку «Азов» відкрили вогонь, і ми просто почали на переріз їх придушувати вогнем кулемета. Ну, тоді такий адреналін був, такий настрій піднявся, просто такий, ух, там всі просто кричали, там зразу перестало бути холодно, і все стало чудово, просто таке. Ми вступаємо в бій, тобто ворог відходить, тому що ми на своїй землі, а він такий прийшов і думав, тут все швидко, але ні. За нашими плечима вже було місто Київ, там була геть маленька відстань, і ми прекрасно розуміли, що якщо вони прийдуть в наші позиції, там до Києва вже залишиться геть трішки. Навіть в самі складні моменти, коли там Мощун вже проривали, вити Межигірську проривали, по Горянки ніколи не возникало ніяких питань. Горянка стояла, той район просто був так забетонірований. Кричимо грамотно. Люба людина хвилюється, особливо коли відчуває, що ззаді місто Київ. Звичайне хвилювання є. Десь коло 10-ї рано з'явилися ворожі групи, і в той же час більшовицька артилерія почала обстріл. Обстріл був досить інтенсивний, але в рівній мірі невдалий. Стріль налягали десь у полі. Ігор Лоський, учасник бою під Крутами. Вони дуже здивувалися, що ті чинять спротив, при тому, що у більшовиків були і гармат більше, і краще. У нас тільки одна гармата на платформі, 16 кулеметів, а далі рушниці та й що там. А у більшовиків було все, і артилерія, і щось, ну, такий бронепоїзд імпровізований. По нам прилітало майже безперервно, там вони всю ніч просто могли просто закидувати нас снарядами, просто там. Перші дні було страшно, там прилітають біля тебе, ну, ці вибухи, а потім уже якось призвичаїлися. Єдине, чим відрізняється вночі, тим, що ти вночі ще бачиш палаюче небо. Тому і причому все-таки було палаюче небо, там 180 градусів якраз, тобто ж лінія фронту, тобто вона вся палає. Я вам скажу більше, вже навіть було не по собі, коли ставало тихо. Отримали поранення одразу три наших курсанта, причому по різним позиціям. В результаті одного із таких обстрілів 3-го числа постраждав мій товариш і добрий друг. Частина бетонної плити, осколок, впав на ногу, і він тоді травмувався. Ну, в той же день його було евакуйовано, і все з ним добре зараз. За цей весь період працювала їхня безпілотна розвідка. Вони вже приблизно знали наші позиції. Дронів було дуже багато в подальшому, їх прямо над головою висіло, особливо ввечері, дуже багато висіло. Приходили шмаскуватися, не виходити, пересуватися скрітно. Вичислили навіть, коли проводились зміни постів наших, я одразу зробив по часу, змінив його, і теж це було своєчасно зроблено. Тому що в відповідний час, от воно то могло, був прильот просто, там, наприклад, 10 годин ранку, там 12 годин ранку. Тобто вони знають, що вже йдуть тільки туди, тут же ж ходити не можна було скрізь. Відповідно, от практично один маршрут, ми інші маршрути вибрати не могли. З самого початку, коли ми стрілили позиції, ми зразу їх маскували. Лишні люди не пересувалися, скрито пересувалися по місцевості. Може, це йдалося час для того, щоб позиції не були відповідні. В подальшому противник не розумів, де, хто по ньому відкривав вогонь, де хто знаходиться.
де бій був і хто перед них стоїв. На стіконому заводі також знаходилась їхня техніка, яка виїжджала, працювала по нам. Загін чеченців, десь біля 200 чоловік, збирається в тих ангарах. А з того флангу був вихід прямо по околиці Горінки і вихід прямо на пущу водицю через ліс. На тому фланзі якраз стояли курсанти Житомирського інституту. Курсанти не злякалися, вони сказали, що будуть стояти. Ми вистоїмо, стіни теж. Після того, коли противник там зосередився, десь о 4 годині ранку, наша артилерія нанесла вогонь. Прокльони, які неслися в наш адрес з тієї сторони, з акцентом східним, було зрозуміло, що ціль вражена. Я вчився теж в військовому виші. Коли я бачу курсантів на лінії бойового зіткнення, я розумію, що ну, це типу там крайній резерв, взагалі останній резерв, який взагалі є в країні. Вони були під постійним артилерійським вогнем. Це дуже гнітюча і тяжка ситуація, коли тебе постійно, то в 24/7, ти прилітає, прилітає, прилітає. Знаходилися в приміщенні, будівля, ось, яка не повністю розбита, там підвальне приміщення таке є, воно нормальне, надійне. Оце одне єдине, де можна було тут знаходитись, перебувати. А так окопи, які кожен собі облаштовував, вони в них і знаходились. Свистіли кулі, рвались гранати і шрапнелі, тріщали кулемети. Який настрій був у час битви? Була все та ж певність у правильності свого рішення, свідомість своїх обов'язків перед совістю. Тому не страшні були ні свист куль, ні розриви смертоносних шрапнелів. Січовики виявили себе прекрасною бойовою силою, безстрашно зустрічали небезпеку. Іван Шарий, учасник бою під Крутами. Одна з причин, чому ми так запекло воюємо в цій війні, ми дуже добре знаємо, чого буде нам коштувати втрата знову державності, втрата права бути хазяїном в своєму домі. Ми знаємо, чим це закінчилось минулого разу. От, я думаю, це найважливіший висновок. І другий висновок – це, звісно, наявність Збройних сил. Ти не можеш мати сильну державу і вважати, і мати свободу достатньої міри, якщо у тебе немає громадян, які зі зброєю в руках готові захищати цю республіку, цю державу. Другий курс фактично військового інституту, вони на очах ставали воїнами. 6 березня нам подзвонила моя однокурсниця, ну, словами привітання, що ми вже якби отримали лейтенантські погони. Але частина із цих лейтенантів фактично ще виконувала бойові завдання у складі стрілецького батальйону. Вони ходили там по позиціям, да, і там пане лейтенант. Пане лейтенант. Навіть курсант Селютін, це курсант 4-го курсу. Так судьба розпорядилася, на жаль, що він лише одну добу побув офіцером і на слідуючий вже день, на жаль, загинув. Така вже історична доля України, що вона шаблями завзято добуває своє право на волю. Але щастя її в тому, що ніколи не переводились вірні сини лицарі, які в найтяжчі часи не спинялись навіть перед тим, щоб життя віддати за матір Україну. Ми були часткою тих вірних синів. Іван Шарий, учасник бою під Крутами. Легко повірити в те, що ти бачиш. Важче повірити в те, що ти не бачиш. От крутянці, вони ще не мали, як ми, оцього досвіду своєї республіки, своєї країни. Зовсім трошки. Це вони більше за мрією воювали. Вони вже відчували, що це правда, що наша вільна, незалежна Україна – це правда. У нас краще положення, ніж у хлопців, які стояли під Крутами, бо наша мрія, наша ідея, вона більш виразна. І найбільш відчутні наші втрати були саме 7 березня, коли дуже сильний бій відбувався, напружений, і весь час йшла підтримка ворожої атаки мінометним вогнем. Був замічений противник,
який переправлявся через шлюз. Я не пам'ятаю, хто з хлопців крикнув: «Дядя Вова», там вже починають переходити. І був відкритий по ним вогонь. Вони розуміли, що вони не пройдуть, і тому нас потрібно було звідти вибити. От, а вибити як артилерію, тільки і все. Ворожа міна потрапила в склад, в місце, там, де знаходились паливно-мастильні рідини. Дуже швидко розгорається, і ми розуміємо, що нам потрібно підніматися наверх. Якраз одразу після артпідготовки пішла піхота, і капітан Морозов покійний тоді сказав, що ви всі відходьте, я залишусь тут. Я передав свої речі побратимам і сказав капітану Морозову, що я хочу залишитися з вами. Я зайняв позицію ось тут, на цьому місці, і почало просуватися вороже ДРГ з напрямку противника. Після цього, через декілька хвилин, буквально, почався мінометний обстріл, і перша міна впала ось в цьому районі, десь приблизно, де ми зараз знаходимося. Тоді отримав своє перше поранення капітан Морозов. І почала масована кровотеча така, і велика втрата крові вже була на той момент. Також від цієї міни першої я отримав поранення в ліву руку. Я відійшов, надав йому допомогу, і я відбіг до свого кулемета вже, зайняв свою вогневу позицію. Для того, щоб його витягти, ми вирішили взяти спальний мішок. Наклавши жгут, ми поклали його на спальний мішок. Сказали йому, що все буде добре. По радіостанції передає командир роти, що він поранений. Я збираю з собою, беру медика. Хлопці біжать трошечки швидше, тобто більш-менш така тишина. На той момент люди, які з ним були там, надали йому першу медичну допомогу. Вже почали його евакуювати. Був прильот ворожої міни, буквально 2 метри. Перше, це осколки, тобі ж. Я прикриваюся. Шум, свист, всі ці люди так посипались. І я розумію, що в мене там палець тилімпається, але я розумію, що там зараз набагато гірше. Тоді загинув капітан Морозов, лейтенант Салютін, та отримали поранення ще декілька чоловік. Один із курсантів тримається за шию. Начальник сказав, потім тримає шию і біжи. Шоковий стан, я просто біг. У мене на правій руці біля пальця стирчить кістка, тіча кров, осколками потрапило в 2 ноги. Тобто на адреналіні я ще пробіг метрів 200-300, і потім вже відчув, що не можу йти. Я відчув, що в мене зломана ключиця і рука. Медик по ньому влучило, і в нього загорілося бушлат. Я ногами починаю тушити, і в нього там були певні поранення, осколки в очах. Я його піднімаю, просто барки показую напрямок, просто в якому рухатись. 2 курсантів піднімають. Йому дуже сильно посікло ноги. Він ще був в свідомості під час евакуації звідти, з того місця. Через, якщо не помиляюсь, через 2 дні приходить звістка, що Паші не стало. Не змогли врятувати. Хоча хлопець був максимально спортивний. Це був просто, це було, знаєте, як я завжди кажу, забирають найкращих. І от саме такі на небі захисники потрібні, найкращі. Велика втрата була крові в людей. То міг сам іти, той сам одразу відходив. І ще перед тим, як я мав відійти, я перевірив пульс в капітана Морозова та лейтенанта Салютіна. Я зрозумів, що пульсу вже не було, і тоді вже вирішив сам відходити. Все затихло. От. Вже не було криків хлопців, вже нічого не було. І мені сказали, вже, що Морозов 200 і Салютін 200. Коли я спитав, де вони, мені сказали, що вони залишилися на позиції. Я розумів, що хлопці їх не могли забрати, але і залишати їх там не можна було. Хоч 200, але кожен повинен бути вдома. І прийняв рішення взяти з собою 4 курсантів, вже лейтенантів. Кажу, якщо почнеться вогонь, кажу, просто хаотично стріляйте куди-небудь в сторону ворога. Кажу, тільки не забувайте, що я там також вже повзу туди до хлопців. Коли я добрався вже до майора Морозова, я як зараз це пам'ятаю, я його просто розвернув, взяв за капюшон і почав просто тягнути. Потім мені командир роти сказав, що, чесно кажучи, я таки думав, що ти це зробиш. Для хлопців це був приклад. І вони майбутні командири, і
Я розумів, що вони будуть так само робити, як і я. От вже коли можна підсумувати це все, і я проаналізував, що абсолютно ніхто не підвів. Абсолютно кожна людина, кожен курсант, так, тобто це там люди, яким там 18, декому ще не було 18, там 18-19, в очах там не було страху. Там було розуміння того, що він на своєму місці, що він повинен все те, що його навчали, все те, що формувало його як людину, як особистість, як громадянина України, що він на той момент зміг абсолютно все віддати. Наші страти в бою під Крутами. 30 убитих і тяжко ранених. Легко ранених – коло 50-60. Страти противної сторони – кілька разів більші, як завжди в наступаючого. Наслідки бою на дальшу мету не були такі трагічні. Офірна, найцінніша студентська молодь чесно і героїчно ставила чоло 20 разів лічнішому військові з двома батареями. Никифор Авраменко – учасник бою під Крутами. Вони провели бій був успішний. Чому я говорю успішний? Тому що вони вбили значно більше і нанесли шкоди значно більше війська Муравйова, ніж ті їм. Всі розуміють, що 500-600 людей не можуть перемогти в 3-тисячний загін. Але була задача затримати їх якомога більше, тому що в Києві треба було вирішити свої задачі. Плюс на міжнародній арені в той час якраз укладався Брестський мирний договір. І, власне, крутянці зробили те, що повинні були зробити. Наша задача була мобілізувати всі ті ресурси, які ще до початку мобілізації повинні були, і не допустити противника, щоб він зайняв ключові населені пункти, важливі. І тому було залучено такі роти, батальйони з вищих військових навчальних закладів для того, щоб не допустити просування противника, зупинити його і дати можливість підготуватися більш краще, провести ресурси, підтягнути мобілізацію. Тому вони свою задачу справилися абсолютно повністю. Ми рухаємося вулицями селища Горінка, через яку проходить дорога з міста Гостомеля до міста Києва, до нашої столиці. Саме в цьому селищі виконували бойові завдання по обороні нашої столиці курсанти Житомирського військового інституту імені Сергія Павловича Корольова. Хлопці тут тримали оборону. Ворог не зайшов в селище Горінка і не просунувся далі в сторону столиці. Усвідомлення того, що я чудом вижив, прийшло до мене в госпіталі в реанімації на наступний ранок. Таке було відчуття, що ти перейшов через щось таке, що неможливо було перейти. Ти був на грані смерті, так сказати. І потім мені вже почали дзвонити батьки, тому що вони вже там дізналися, що зі мною щось сталося. Я їм всім казав, що потрібно батькам дзвонити, потрібно їм писати, тому що вони цього чекають. Вони самі не позвонять, вони самі не напишуть, а від вас будуть цього чекати. Господи, мама, звісно, переживає, що може ще щось статися, її кудись ще відправлять, але нікуди від цього не дінешся. А батько адекватно до цього відноситься і підтримує. Після того, як ми приїхали в Київ, ми побачили магазини, які працюють, люди, які просто ходять по вулицям. Вони просто бачили українські прапори на нашій формі, і вони хотіли допомогти. І ти відчував, що ти заради чогось там знаходився, і заради чогось ти це зробив. Мав будуватися величезний пам'ятник, а ворожа окупація це унеможливила. Але вічний пам'ятник вони собі збудували в нашій історії. Ці українські термопіли будуть завжди жити в нашій пам'яті. І коли Україна стане вільною в сім'ї вільних народів, наші кобзарі в народних думах рознесуть славу про цих юних борців по цілій Україні. Борис Монкевич, учасник бою під Крутами. Найголовніший висновок за це сторіччя, яке нас відділяє від бою під Крутами, що ти не можеш бути вільним, щасливим і гарантовано мати свободу і життя в країні, яка тобі не належить. Не прийде росіянин, не зробить тебе щасливим, якщо ти українець. Він не буде для тебе щось особливо робити. Або ти володієш своєю країною,
сам встановлюєш тут порядки і живеш, і ти маєш цю свободу і розпоряджаєшся собою, або ти матимеш червоний терор, продрозверстку, голодомор, насильницьку мобілізацію, бездумне кидання людей, репресивну психіатрію і так далі. Тобто, фактично, ти станеш об'єктом, тобою будуть помикати, не будеш мати правди в своєму домі. Ось. Це найважливіший висновок. Я думаю, що одна з причин, чому ми так запекло воюємо в цій війні, ми дуже добре знаємо, чого буде нам коштувати втрата знову державності. І відповідно, коли у 2014-му росіяни напали, ми не розсипались, а дали їм бій. А коли 24 лютого 22-го року напали, то взагалі військомати тріщали від людей. Сланські підрозділи показали свою і високу мотивованість, жодного разу не втратили жодної позиції, показали і мужність, і стійкість, і без перебільшення героїзм, отримали той необхідний бойовий досвід за свої героїчні дії. Велика кількість курсантів була нагружена державними нагородами. Також зустрічався ще, до речі, з курсантами в Мощині з танкістами. Надзвичайно вражений взагалі. Я пам'ятаю два екіпажі курсантів. Можливо, він побачить. Один з одним із них співпрацювали досить тісно. Там, де вступили в бій з підрозділом спеціального призначення повітряно-десантних військ Російської Федерації. Танчик тоді прям зарішав. Потім я з ними стикався, з тими ж курсантами, вже в Ірпіні. Ситуація там з критичної перейшла в контрольовану. Вже в Мощині відбили атаку противника, вирівняли фронт, почалася операція по звільненню міста Ірпінь. І знову прийшли курсанти. І в самому Ірпіні вони рубились прямо жесточено. Я таких бійців реально мало де бачив серед піхотних підрозділів. Вони внесли дійсно дуже важливий внесок в оборону нашої столиці. Вони всі повернуті до своїх вузів для того, щоб закінчити навчання, випуститися і займати свої профільні справи, для чого вони призначені. А це бойовий досвід, я думаю, їм нагоді дуже сильно пригодиться в їхньому житті. Прибули всі після виконання завдань, а це були перші числа уже квітня, з підняттям духу за те, що встояли, не відступили, бо вони вже всі дорослі, фактично як офіцери. Їм треба тільки зараз заложити професійні знання. Мало нас зустрілось товаришів, учасників бою під Крутами. Ті, що лишились живими після трагічного бою, розпорошились по різних військових частинах по всій Україні у дальшій боротьбі з російською навалою. Левко Лукасевич, учасник бою під Крутами. Як склалася доля учасників бою під Крутами? І більшість з них дійсно пішли військовим шляхом і далі продовжували боротися за Українську Республіку. Це були представники військової еліти, вони навчалися в військовому навчальному закладі, вони вірили в цю республіку, вони за неї боролися. І не дивно, що потім вони пішли по військовій лінії. Пам'ятаю, така думка, вона тоді в голові мене крутилась постійно. Я думав, з них виростуть просто офігенні офіцери. Ми на собі це все попробували ще на моменті свого становлення як особистості. Не просто емпіричний досвід отримали, вони практично перевірили свої навички в роботі, в процесі. Тобто хлопці показали себе правильно і круто. В Горинці це був дуже великий досвід, перший, так би мовити. Він дуже важливий. Я думаю, що він обов'язково мені знадобиться, якщо я вже в якості якогось офіцера туди поїду на таку операцію. Я взяв модель поведінки свого командира взводу, як ми його назвали, дядя Вова. Те, як він переживав за нас, те, що він для нас робив, це було для мене взірцем. Командир повинен переживати за особовий склад, це в першу чергу. Берегти їх, але не жаліти. Бо пожаліти можна останній раз. Тобто ті самі окопи, якщо важко. На війні легко не буває, а цей самий укоп чи бліндаж, він може врятувати життя. Людей не можна відправляти самих, коли ти там сам не був. Потрібно бути переконаний в тому, що твоїм людям там більш-менш нічого не загрожує, що вони там зможуть вижити. Я для себе винесу, що треба завжди готуватися.
до і старатися прораховувати всі можливі варіанти. От, наприклад, як ти напередку знаходишся, треба прораховувати всі можливі варіанти подій, які могли б можуть статися. І запобігти тому, що вони можуть статися. І саме оці лейтенанти, які випустилися із наших військових академій і військових інститутів в останні декілька років, вони склали основу тих молодих офіцерів, той категорії молодих командирів, які зуміли організувати бойові дії своїх підрозділів і успішно бити ворога і погнати його від Києва, від Чернігова, від Сумщини, від Харківщини, від Херсона і нанесли ураження другій армії світу. Я впевнений, що всі вони, це були достойні офіцери нашої армії. Це покоління, це наше майбутнє, яке росте, яке дійсно буде прикладом. Вони самі мужні стали, вони самі стали вже офіцерами завчасно. Ми не бачили, як вже в бою безпосередньо бути. І це офіцери. Це буде приклад для майбутніх покоління офіцерів і захисників. Ну і допоможе курсантам в їх встановленні як основи, як еліти нашого війська і очолюють наше військо. Історія кожного народу великою пошаною оточує такі героїчні зусилля своїх кращих синів. Ми, читаючи стару історію, з захопленням довідувалися про царя Спарти Леоніда. Він захищав тіснину, а наші юнаки захищали широкі лани і степи України. Вони не були вправлені у військовому відношенню як спартанці, але вони володіли однаковою з ними зброєю – любов'ю до своєї батьківщини. Олександр Вдовиченко, учасник бою під Крутами. Кожен постріл зараз на фронті, це в тому числі постріл за цих хлопців. Ми вже на оцій мрії крутянців, на мрії Української Народної Республіки столітньої давнини побудували свою незалежну країну. Це для нас тепер канон нашої історії, розуміння себе, нашої національної ідентичності. Молоді, що стала на захист України, присвячується.